Розділ восьмий. Йосі! саме він минув якийсь час, поки я збагнув, що відкрилось моїм очам. Йосі! такий добрий, веселий, рум'яний чоловік. Що дав мені тістечок і підбадьорив мене, як мені було тяжко виявився зрадником. Тепер він сидів коло багаття зовсім близько від мене. Разом із вояками Тенгіла. Він звав їх Ведером і Кадером і виправдовувався, чому не приїхав швидше. Цієї ночі Губерт полює в горах на вовків, і я мусив ховатися від нього. Розумієте? Та ведер і катер однаково були невдоволені. І Йосі додав іще запопадливіше Ви ж пам'ятаєте Губерта. Його треба кинути в печеру катли разом з Софією. Він теж ненавидить Тенгіла. От ти й повинен подбати про це. сказав Ведер. Ти ж наша людина в вишневій долині, чи як? Озвався і Кадер. Ну так, звичайно, відповів Йоссі. Він пробував підлеститись до ведера і кадера, запобігав у них ласки, але видно було, що він не подобається їм. Так уже ведеться, що ніхто не любить зрадника, навіть якщо і використовує його. Принаймні, вуха в нього залишились цілі вони їх не відрізали. Але зробили інакше лишили на ньому Тавро катли. Усі тенгілові люди повинні мати на собі Тавро катли, навіть такі зрадники, як ти, сказав ветер. Аби ти міг показати, хто ти, як у вишневу долину прийде розвідник, що не знає тебе. Ну так, звичайно, погодився Йоссі. Вони звеліли йому розтібнути куртку й сорочку. Розпекли на багатті залізо і приклали до його грудей. Йоссі зойкнув. «Відчуй, хто ти, Відчуй!» – сказав катер. Тепер ти довіку знатимеш, що ти наш, хоч ти й зрадник. Зроду мені не випадала така довга і тяжка ніч, принаймні, відколи я опинився в Нангіялі. І чи не найтяжче було лежати й слухати, як Йосі хвалився всім, що він має намір зробити для загибелі вишневої долини? Софію і Губерта він скоро спіймає пастку, сказав він. О, Бог! Але треба це зробити так, щоб жодна душа не здогадалася, хто за цим стоїть. А то я не зміг би бути й далі таємним помічником Тенгіла у вишневій долині. Довго ти й так не будеш таємним, подумав я, бо тут є той, хто викриє тебе. Ти ще збліднеш, рум'яний негіднику. А потім Юсі сказав таке, що я мало не умер. Ви вже спіймали юната на лев'яче серце, чи він і далі розгулює на волі в шепшиновій долині. Я бачив. Що ветерові і катерові не сподобалося це запитання. Ми напали на його слід, відповів ведер, сто чоловік шукають його день і ніч. І ми хочемо його знайти, хоч би довелось перетрусити кожен двір у шепшиновій долині. Розумію, поспівчував їм Йості. Юнатан лев'яче серце найнебезпечніший з усіх. Я вам вже казав він справді лев. Лежачи в сховку, я запишався, що мого брата назвали Левом. І як мені полегшало на серці, що він живий. Та я аж заплакав з люті, коли зрозумів, що зробив Йоссі. Це він зрадив юнатана. Тільки Йоссі міг винюхати, що юнатан поїхав тайкомавши в шепшинову долину і повідомити про це Тенгіла. Це його вина, що тепер сто чоловік день і ніч шукають мого брата і мають передати його тенгілові. Але добре, що він живий і на волі. Чого ж тоді мені приснилося, що він кликав мене на допомогу? Цікаво, чи я нічого не довідаюсь про це, лежачи тут. Принаймні, слухаючи зі свого сховку Йоссі. Я довідався багато чого іншого. «Той Губерт заздрить Софії, що ми вибрали її керувати вишневою долиною, сказав він. Він, дурень, вважає себе найкращим з усіх. Он в чим справа. Я згадав, який сердитий був у нього голос, коли він питав Що в тій Софії такого незвичайного? Виходить, він просто застрів їй, та й годі. Можна бути заздрісним і водночас порядним. А я з самого початку уявив собі, що Губерт зрадник, і все, що потім робив чи казав, міряв однією міркою. Як легко можна помилитися в людині? Бідолашний Губерт, він оберігав мене в горах, урятував мені життя, дав шинку і взагалі. А я віддячив йому лише криком Не треба вбивати мене. Не дивно, що він розсердився. Вибачте мене, Губерте, подумки попросив я його. Вибачте, так я йому й скажу, якщо нам колись випаде зустрітися. Йосі підбадьорився чути було, що він задоволений собою, але в нього ятрилося на грудях свіже та врокатли. І він часом стогнав. Тоді кадр сказав «Відчуй, хто ти, Відчуй!» Мені цікаво було побачити, яке те тавро. Хоч, мабуть, воно огидне, краще й не дивитися. Йосі хвалився далі тим, що він уже зробив, і що думає зробити. І раптом сказав «Лев'яче серце має меншого брата. І любить його понад усе. Я тихенько заплакав і затужив за Юнатаном. і хлопчину можна використати як принаду, щоб спіймати Софію на гачок, повів далі Йосці. Ох ти, шинкарська голово. Чому ж ти досі не додумався до цього? сказав кадер. Якби в наших руках був один брат, то ми б швидко примусили й другого вийти з свого сховку. Бо хоч би де він заховався й принишк, якимись таємними стежками до нього напевно дійде звістка, що ми спіймали його брата. І він тоді прийде до нас, мовив ведер, скаже відпустіть мого брата, а натомість візьміть мене. Бо що він може зробити, якщо справді так уболіває за малого і хоче уберегти його від усякого лиха? Я так перелякався, що навіть перестав плакати. А Йосі й далі самовдоволено нахвалявся. Я це миттю влаштую, як вернуся додому, сказав він. Мені за іграшки заманити малого калле лев'яче серце в пастку для цього досить кількох тістечок. А тоді піддурю Софію, щоб прийшла його рятувати. Чи не занадто Софія хитра для тебе? спитав катер. Ти певен, що зможеш її піддурити? А як же? відповів Йосі. Вона й не здогадається, хто все це влаштував. Софія покладається на мене. У горлі в Йосі забулькав сміх. А як ви вже отримаєте її і малого лев'яче серце? скільки білих коней дасть мені за них тенгіл, коли захопить вишневу долину? Побачимо скільки, подумав я. Он як? Йосі. Ти, виходить, вернешся додому і заманиш калле лев'яче серце в пастку. А як ти вже не застанеш його в вишневій долині, що тоді? Хоч який я був нещасний, а ця думка мене трохи втішила. Який буде вражений і розлючений Йосі, коли дізнається, що я зник. Та потім Йосі сказав. Малий левіче серце гарний хлопчик, але насправді ніякий не лев. Такого боягуза я ще не бачив йому більше личило прізвище Заяче серце. Так, я й сам це знав. Ніколи я не був відважним і не мав права називатися лев'ячим серцем, як юнатан. А однаково, гірко це було чути від Йосі. Мені стало соромно. І я подумав, що мушу, неодмінно мушу стати хоч трохи відважнішим. Але не тепер, коли я такий наляканий, тільки не тепер. Нарешті Йосі замовк він виповив усю свою підлоту. Більше не було чим похвалитися. І він почав збиратися в дорогу. Мені треба бути вдома до світанку, сказав він. Тенгілові розвідники ще раз нагадали йому «Глядиш, щоб Софія і брат Юната на лев'яче серце опинилися в наших руках. Покладіться на мене, відповів Йоссі. Але пообіцяйте не кривдити хлопця, бо я також трохи вболіваю за нього. Дякую. Я вже бачу, як ти вболіваєш за мене. подумав я. І не забудь гасла. Як треба буде привести звістку в шепшинову долину. Сказав кадер. А то не пройдеш туди живий. Всю силу Тенгілові, нашому визволителю, проказав Йосі Ні, я пам'ятаю гасло вдень і вночі, а Тенгіл не забув, що він пообіцяв мені, га? Він уже сидів на коні, готовий рушити в дорогу. Йосі – управитель вишневої долини. Так обіцяв мені Тенгіл. Він не забув? Тенгіл нічого не забуває, сказав кадер. І Йоссі поїхав. Він зник за тією самою скелею, за якої з'явився. Ведер і кадер сиділи і дивилися йому вслід. Цього шинкаря ми віддамо катлі, коли впораємося з вишневою долиною. Сказав ведер. З його голосу чути було, що означає віддати когось катлі. Я мало що знав про катлу, а однаково здригнувся і майже пожалів Йосці, хоч він і виявився негідником. Багаття на галявині догоріло. Я сподівався, що ведер і кадер також зараз поїдуть. Мені аж в животі щеміло, так хотілося, щоб вони швидше поїхали. Я прагнув звільнитися від них, як пацюк, що попав у пастку. Якби я міг випровадити з печери їхніх коней, поки ведер і кадр не зайдуть по них, то, може, врятувався б, подумав я. Тоді вони поїхали б собі і ніколи не дізналися б. Як легко було їм спіймати юната нового брата? Але Кадер раптом сказав Ляжемо трохи спати в печері. Ну, тепер кінець, подумав я. Та вже що буде, та й буде. Більше я не витримаю. Нехай хапають мене, аби тільки швидше. Проте Ведер сказав Чого нам лягати? І так скоро ранок. А мені вже остогідли ці гори. Я хочу швидше вернутися в шепшинову долину. І кадер здався. Про мене, відповів він, виводь коней. Коли виникає справжня небезпека, то часом на ослі робиш саме те, що треба. Я шаснув назад і забився в найтемніший куток печери, як миша. Я побачив ветера у вісті печери. Та за мить його поглинула темрява. Я тільки чув його, і вже це сповнило мене холодним страхом. Він також не бачив мене, але міг почути. Міг почути, як калатало моє серце, коли я думав, що зараз буде, як ведер знайде троє коней замість двох. Вони стиха заіржали, коли зайшов ведер. Усі троє, ф'ялар також. Я б упізнав його іржання серед тисячі інших. Але ветер йолоп, на щастя, нічого не зрозумів і не помітив, що в печері стояло троє коней. Він вивів двох, що були ближче до виходу, їхніх коней, і сам пішов за ними. Тільки но я лишився з ф'яларом сам. Як миттю кинувся до нього і затулив рукою його писок. Любий конику, мовчи, просив я подумки, бо знав, що якби він тепер заіржав, вояки на дворі почули б його, і в них з'явилася підозра. Та Ф'ялар був мудрий кінь. Він усе зрозумів Коні на дворі заіржали. Хотіли сказати Ф'яларові до побачення, а Ф'ялар стояв тихо і не відповідав їм. Неможливо описати, як я зрадів, коли побачив, що ведер і кадер сіли на коней. Ще хвилина, і я буду вільний. Зненацька ведер сказав: Я забув кресало. Він зіскочив з коня. І почав шукати навколо багаття. Потім сердито буркнув Ніде нема, мабуть, я загубив його в печері. Отже пастка знов зачинилася, мене спіймали. Ветер зайшов до печери і наткнувся просто на ф'ялара. Я знаю, що не можна брехати. Та коли йдеться про життя, то треба, бо нема іншої ради. До того ж, руки у ведера були, мов залізні, ніхто ще не тримав мене так міцно. Мені було боляче, і я розлютився. Дивно, але лють переважила мій страх. Мабуть, тому я так хвацько брехав. Довго ти там лежав і шпигував? заревів ведер, коли витяг мене з печери. Від учорашнього вечора, відповів я. Але я спав, я прищулив очі, ніби зі сну. Спав? перепитав ведер. Ти, може, скажеш, що не чув, як ми галасували і співали тут коло багаття, тільки не бреши. Йому напевне здавалося, що це така велика хитрість, бо вони зовсім не співали. Але я виявився ще хитрішим. М може, й чув, як ви співали? заникуючись, відповів я неначе брехав тільки для того, щоб догодити їм. Ветер і кадер перезирнулися. Тепер вони повірили, що я справді спав і нічого не чув. Але це мені не дуже допомогло. А ти не знаєш, що вештатись горами заборонено, і порушників карають смертю? спитав ветер. Я прикинувся. Що нічого не знаю, не тільки про смертну кару, а взагалі ні про що. Я хотів лише поглянути, як місяць світить у горах, пробелькотів я. І через це важив своїм життям, дурню, сказав ведер. Звідки ти? З вишневої долини чи Шепшинової? З, -з Шепшинової, відповів я. Оскільки Карл, лев'яче серце, мешкав у вишневій долині, я б швидше помер, ніж навів їх на думку, хто я. Хто твої батьки? питав далі ведер. Я живу у, у свого діда, відповів я. Як його звати? Я зву його просто дідом, відповів я, вдаючи зовсім дурного. А де саме він живе у шепшиновій долині? Не вгавав він. У, у, у білій хаті, відповів я, бо подумав, що в шепшиновій долині хати також білі, як і в нашій вишневій долині. Ти покажеш нам свого діда і свою хату, сказав ведер. Сідай на коня. І ми поїхали. Над горами нангіяли саме сходило сонце, небо палало червоним полум'ям, вершини гір блищали. Кращого і величнішого видовища я ще ніколи не бачив. І якби не спина кадера і не чорний зад його коня у мене перед очима, я, мабуть, заспівав без радощів. Але я не заспівав. Мені було не до того. Стежка в'юнилась і кружляла, як і перше, а потім пішла стрімко вниз. Я зрозумів, що ми наближаємось до Шепшинової долини, а проте не повірив своїм очам, коли раптом побачив її внизу перед собою. О, вона була така гарна, як і вишнева долина. Сонце осявало її маленькі хати, подвір'я, зелені луки і розквітлу шепшину. Там росли цілі гаї шепшини. згори вони здавались морем з рожевою піною на зелених хвилях. Так, недарма цю долину назвали шепшиновою. Але я б ні за що. Не потрапив до неї без ведера і кадера, бо вона була оточена високим муром. Тенгіл присилував мешканців долини збудувати цей мур, щоб тримати їх у вічному рабстві. Я вже знав про це від юнатана. Ведер і кадер, мабуть, забули запитати, як мені пощастило вибратись із замкнутої долини. І я молив бога, щоб вони й не згадали про це. Бо щоб я їм відповів, як можна перебратися через мур, та ще й з конем. Зверху по мурі, скільки сягало око, ходили тенгілові вартові в чорних шоломах. Озброєні списами і мечами, і так само пильно охороняли браму. Так, у мурі, саме там, де кінчалася стежка з вишневої долини, була брама. Тут, де люди спокон віку вільно ходили з долини в долину, тепер стояла замкнена брама, і тільки прибічникам тенгіла. Можна було пройти крізь неї. Ведер постукав у браму мечем. Відчинилося віконце, і вартовий, схожий на казкового велетня висунув з нього голову. Гасло. гукнув він. Ведер і кадер прошепотіли таємні слова йому на вухо. Мабуть, щоб я не почув. Та даремна була вся їхня осторога, бо я також знав їх всю силу тенгілові, нашому визволителю. Вартовий глянув на мене і спитав «А цей? що це за хлопець? Якийсь недоумок. Ми його знайшли в горах, відповів катер. Але не такий вже він дурний, коли йому вдалося вчора ввечері проїхати на коні крізь твою браму. Що ти на це скажеш, начальнику варти? По моєму тобі слід спитати своїх людей, що вони роблять на службі вечорами. Вартовий розсердився. Він з лайкою відчинив браму, але присягнувся, що не впустить мене, тільки ведера і кадера. Киньте його печеру катле, сказав він. Отам «От його місце. Та ведер і кадер уперлися. Мовляв, я повинен поїхати з ними. І довести, що не збрехав їм, вони відповідають за це перед Тенгілом. І разом з ведером і кадером, які їхали попереду, мене впустили в браму. Я подумав якщо мені ще раз судилося зустрітися колись із Юнатаном, я найперше розповім йому, як ведер і кадер допомогли мені проникнути в Шепшинову долину. Ото От буде йому з чого сміятися. Але сам я не сміявся, бо розумів, яка на мене ще чекає біда. Я повинен був знайти білу хату і діда, щоб не опинитися в печері катли. Їдь попереду і показуй дорогу. Звелів мені ветер. Зараз ми побалакаємо як слід з твоїм дідом. Я підострожив ф'ялара і звернув на стежку, що йшла зовсім близько від муру. Білих хат тут було повно, як і в мене вдома, у вишневій долині. Але я не зважувався показати на жодну з них, бо не знав, хто там мешкає. Не зважувався сказати, тут мешкає мій дід, бо уявіть собі, що було б, якби ведер і кадер зайшли до хати, а там не виявилося ніякого, бодай найнікчемнішого діда. Принаймні когось, хто захотів би назватися моїм дідом. Я справді був у скруті, аж весь спітнів. Легко було брехати про діда. Але тепер мені здалося, що моя вигадка не дуже вдала. Я бачив, як люди пораються на своїх подвір'ях, та ніде не помітив нікого, хто годився б мені в діди, і дедалі більше впадав у відчай. Прикро було дивитись на мешканців Шепшинової долини. Вони всі були бліді, виголоджені і нещасні, принаймні ті. Повз яких я проїздив, зовсім не схожі на мешканців вишневої долини. Але ж у нашій долині ще не було страхітливого тенгіла, який змушував би нас бути його рабами і забирав би все, з чого ми маємо жити. Ми їхали далі й далі. Ведер і кадер почали хвилюватися, але я не зупинявся. Ніби хотів добратися на другий кінець світу. Ще далеко? спитав ведер. Ні, не дуже, сказав я, але вже й сам не знав, що кажу і що роблю. Я був переляканий і чекав, що мене вкинуть у печеру катли. І тоді сталося диво. Вірте чи ні? Але перед маленькою білою хатиною, зовсім близько від муру, сидів на лавці дід і годував голубів. Може, я б не зважився на те, що зробив, якби між сірими голубами не помітив білого, як сніг, єдиного такого серед усіх. Мені на очі набігли сльози. Таких голубів я бачив тільки в Софії. І ще раз одного в себе на підвіконні, давно, давно в іншому світі. І я зробив щось нечуване. Зіскочив з коня і кинувся до діда. Я обняв його за шию і в розпачі прошепотів Допоможіть мені, врятуйте, скажіть, що ви мій дід. Я страшенно боявся. Був певний, що він відштовхне мене, побачивши зі мною ведера й кадера в чорних шоломах, з якої речі він брехатиме задля мене, щоб попасти через це в печеру катли. Але дід не відштовхнув мене, а обняв, і я відчув на собі його ласкаві, добрі руки, що немов захищали мене від усякого лиха. Синку, сказав він голосно, щоб ведер і кадер почули. Де ти так довго був? І що ти зробив, нещасний хлопче, що тебе привели додому вояки? Бідолашний мій дід. Як же його лаяли ведер і кадер? Довго лаяли і пригрозили, що коли він не глядітиме онука, і дозволятиме йому вештатися в горах Нангіяли, то більше його не побачить, та ще й дістане кару, якої до віку не забуде. Проте цього разу вони мене ще відпускають, сказали на останці вояки і поїхали геть. Їхні шоломи все віддалялися, і скоро почали здаватися внизу в долині. Чорними цятками. І тоді я заплакав, дід і далі пригортав мене до себе, а я заливався слізьми. Ніч була така довга й тяжка, а тепер вона нарешті скінчилася. І дід не прогнав мене, а легенько колихав, і мені хотілося. Ох, як мені хотілося, щоб він був моїм справжнім дідом. Я сказав йому про це, хоч сам гірко плакав. Так, я, мабуть, справді міг би бути твоїм дідом, відповів він. А взагалі мене звати Матіас, А тебе як? Карле, почав я і замовк. Як міг я бути таким нерозважним і назвати своє ім'я в Шепшиновій долині? Люби дідусю, я повинен тримати своє ім'я в таємниці, мовив я, звіть мене просто хрущиком. Он як Хрущиком. сказав Матіас і всміхнувся. То заходь Хрущику до кухні і почекай там на мене. Я лише заведу твого коня до стайні. Я зайшов до кухні невеличкої і вбогої. Там були тільки стіл, дерев'яна канапа, кілька стільців і місце на вогнище. І біля однієї стіни стояла велика скриня. Коли зайшов Матіас, я сказав йому У нас також стоїть велика скриня в кухні. Вдома у виш і замовк. Вдома у вишневій долині. Докінчив Матіас. Я тільки злякано глянув на нього, бо знов ляпнув те, що не слід. Матіас більше нічого не сказав. Він підійшов до вікна і визирнув двір. і ще довго стояв так. І роздивлявся, наче хотів пересвідчитись, що поблизу нікого немає. Потім обернувся до мене і стиха сказав: Ця скриня особлива. Зараз побачиш, він уперся в скриню плечем і відсунув її в бік. За нею в стіні були дверцята, він відчинив їх. І я побачив маленьку кімнатку. Там хтось лежав на підлозі і спав. То був юнатан.